Що найголовніше при виборі квартири? Планування чи район? Сусіди, вид з вікна, інфраструктура чи, може, безпека? Вам важливо все. Прямо зараз і за доступною ціною. В найекологічнішому районі під Києвом. Всього 12 кілометрів від столиці. Європейські планування від комфортабельних однокімнатних до просторих дворівневих квартир, в яких працює кожний метр. Ліфти євроформат. Консьєрж і колясочні містки у кожному під'їзді. Система «Розумний дім», яка економить до 40% комунальних платежів і забезпечує охорону квартири. Система антизатоплення та пожежної безпеки, управління світлом та кліматом. Закритий двір зі спортивними та дитячими майданчиками. Зона відпочинку і прогулянкова алея вздовж комплексу. Спортивний центр і магазини. Лікарня, школа, дитячий садок. Великий міський парк і сквери. Все в кроковій доступності. Перше в регіоні – коворкінг-кафе для ділових зустрічей. Мінімальний перший внесок, розстрочка та індивідуальний підхід до кожного клієнта. Цивілізація – це континент. Дізнайтеся подробиці у відділі продажу.